Сьогодні у медичній академії пройшли вибори ректора. Зараз комісія підраховує бюлетені. Завтра офіційно оголосять переможця. Один з трьох кандидатів, за якого проголосувало більше 50% виборців, буде займати цю посаду наступні 5 років. За законом, право обирати ректора семитисячний колектив медакадемії доручив тисячі найактивніших. Серед них 158 студентів, причому 40 – представники інших країн. Не менш ніж 75% – це професорсько-викладацький науковий склад. Це науковці, професори, викладачі. 25% інші, і серед них не менше ніж 15% – це студенти. У нас студенти складають 15,8%. І 7,9% – це складають інші співробітники, які не є професорсько-викладацьким складом. Скажімо, лаборанти, там, співробітники бухгалтерії, там, бібліотеки, господарства. На цю годину то порушень не виявлено, все було демократично. Організаційно все створено відповідно до законодавства. Так.